Завершили ми обговорення поєдинку «Оболонь» «Агробізнес» і тепер переходимо до трьох поєдинків за участю фаворитів, за участю лідерів першої ліги, команди з великих міст, інколи з обласних центрів, інколи просто з великих. Так, ну і перемога «Металіста» над Поділлям з рахунком 3-0. Те, як Брайан Рязкос відкрив рахунок. «Металіст» до цього матчу підходив після поразки минулого туру від «Агробізнесу» якраз. Була якась реакція від команди, від тренерського штабу? Щось помінялося, щось ви помітили? Нет, я думаю, что команда уже осознанно в лидерах. А та осечка прошлая, конечно же, психологически ударила по самолюбию. И мы видим с первой минуты, команда настроилась на хорошую агрессивную игру. И первый мяч просто прекрасный, динамичный. Были еще моменты. Но я бы отметил хорошую игру Подолья. Несмотря на то, что команда проиграла крупно, но до удаления команда смотрелась. То есть она не пыталась контролировать мяч. И вот две непонятных для меня таких желтых карточки. Вот здесь арбитр дал желтую. Мне кажется, мог бы не давать. А вот здесь была точно. Вот здесь тут точно. Другая желтая, да. Да. Здесь можно первая, поводиться. Да. Первая кость реалистична. Да, он... Если и нарушил правила, то ну, по инерции. То есть, ликоть через це набрали. Та ні, умисла не було, тіло не в локті. Ну так що, локті нам ампутирують? Оця картка трошки так викликала питання, в тому сенсі, що ну те є жовта, навіщо ти от двома ногами не прибираєш? Хоча в останній момент хотів зігнути ноги. Відчувалося, але все одно ну, ти ж йдеш. Вилучення Веремінка. Коментатор Рез сказав, що вторую мог би не давати, знає, що перше. Ну, арбітр... Иногда свистит и не знает, и потом только узнает. Я не думаю, что все арбитры прямо так запоминают, кому он отдал. Ну, он уже свистнул, настроился. Другий м'яч провів захисник Віталій Федорів. І третій гол в активі Едуарда Сарапія. Ну, это фирменные голы его. Это во второй лиге он забивал по 10 таких мячей. И посложнее, да, Антон? Ми ж видели, ну, зазвичай б'є на виконання обхід стінки, а тут десь помітив щілину дав низом. Добре мати такий вибір гравців, це безперечно. Ну, от спортивний директор Папагу є новий, напевно, ймовірніше за все, вже взимку підвезе нових футболістів. І я боюсь, якби хтось із тих, хто зараз святкував голи, хто зараз на хиткій позиції, щоб вони не втратили своє місце в основі. Ну, це така тяжела психологічна артилерія, показує, що ми... У нас такой крутой спортивный директор, хотя мы знаем, что Евгений Красников будет этим, это как раз его поле деятельности. Ну и там... Не знаю, можливо, да, я зв'язки попугує в Африці. Я думаю, это будет правая рука Евгения Красникова, потому что мы все понимаем, откуда он взялся, кто его приглашал. Я не думаю, що це президент. Ну, Олег Вікторович Красніков з ним багато років працює, там хороші людські стосунки. Напевно, для зв'язки це дуже добре. Ну, і віце-президенту треба... І не забувайте, що нинішній металіст, він всіляко підкреслює, ну, то ці, скажімо так, історичні нитки, ідентичні. Так, вони хочуть повністю себе зв'язати історично і ментально, і навіть по людям. І я думаю, що... Папа Гуєй буде виконувати спецзадання того ж Красникова. Давайте послухаємо думки наставників «Металіста» та «Поділля». Це Олександр Кучер та Віталій Костишин. Звісно, перемога – хороша перемога, скажу, заслужена. Більше того, хороші ребята показали пресинг сьогодні, агресію показали. Єдноборство хорошо боролись все время, хотіли, видно, пожелання, видно, хотіли побідити, молодці. Я думаю, сьогодні одна команда була на полі, я не бачив команди суперника, так що заслужений счет, результат, 3 очка, движемося далі. Ну, важко. Важко було нам. Ми якби ще по структурі гри виглядали нормально, але за, скажімо так, не встигали за швидкісними гравцями в деяких моментах. Ну, почали доволі строго, але потім ну, вилучення. Зіграло свою роль. На одного менше з металістом дуже важко грати. Якісні футболісти не встигали десь. Швидше вони на полі все робили, і передачі, і відкривання. Ну так, важкувато.